Не хотіла би. Я була в багатьох країнах, але мені тут добре. Я тут родила, тут мої батьки жили, тут мої діти виросли. Ні, я не думаю. Мені тут подобається в нас, в Україні. У мене дочка живе в іншій країні, але я би ніколи не хотіла жити. Ні, мені добре тут. Україна – це рідна наша мама, ненька, як говорить. Чесно кажучи, ні. В іншій країні ще набагато гірше. Правда, приїжджав багато. Нам там тяжко жити. Там більше думають про людей, як прожити життя. Тобто ви хотіли б жити в іншій країні, так? Попробувала. Абсолютно не хочу нікуди їхати. Я хочу побудувати тут ту країну, яка буде достойна наших людей. Думати не думала. Закарпатці ніколи не дуже лишають, думаю собі. Навіть вийдуть на заробітки, але вони все всі вертають. Я тут народився, це моя країна. На даний момент зараз я захищаю її. Зараз просто у звільненні. Мені добре тут, моє коріння вже тут. Була б молода, айно поїхала, а тепер уже ні. Ні, я патріотка України. Наше покоління вже не туди. Ні, ніколи. І за кордон йдуть такі люди, які щось шукають, які нічого не зробили у себе на батьківщині, а йдуть шукати щастя десь. Не той возраст раз, во-вторих, я тут родився і тут хочу померти. Так от. А молодь, значить, молодь, значить... Ніде молодь не піде, ні, там не потрібно за кордоном. Ні, бо люблю Україну. Ми би хотіли, щоб у нашій Україні було так добре жити, щоб нам не хотілося жити за кордоном. Ми українці, хотіли б жити в Україні, тільки щоб вона була гарною Україною. І щоб наші... Правительство нам дало, да. За себе і за нас.